Друзі, вітаю! З вами знову я в цей суботній вечір. Да? Я не знаю, може у вас 95-й квартал зараз йде, або ще якісь розваги. Але забанили мене з мого головного аккаунту, ви це знаєте. І зараз я був вимушений вперше там, за 7 років користування Фейсбуком, я був вимушений створити новий аккаунт, до чого я не звик, якби, і все таке інше. Це сталося після того відео, де я на прикладі одного з так званих, як я розумію, порохоботів Романа Реведжука зробив приклад того, як ці люди використовують абсолютну псевдологіку, нісенітницю і маніпулюють свідомістю людей. Якщо ви пам'ятаєте, коли я ділився своїми знаннями з логічного та критичного мислення, якому навчають на Заході практично кожному виші, практично в кожному виші, не станеш ти доктором або офіцером, або менеджером без вивчення цього курсу. Цей курс, як я розумію, пропускається в різних вишах України, не вивчається достатньо якби відповідно сучасним стандартам. Ну що можна зробити? Нічого зробити не можна. Так от, я зайшов в планшет, де я залишив свій старий аккаунт, в телефоні в мене новий аккаунт. Я повинен вибачитися перед кожним, хто пише мені на мій старий аккаунт. Зрозумійте правильно, я не можу відповісти. Мене на 30 днів забанили так, що я навіть не можу нічого там зробити, відповісти. Я можу лише прочитати. Тому прошу не ображатися тих, хто бачить, що я читаю, але не відповідаю. Я намагаюся відповісти на своєму цьому новому аккаунті, але не завжди моя відповідь до вас проходить. От. І пан Роман 3 години тому вирішив нарешті видати якийсь перл з того, що він зі мною поспілкувався. І знову я хочу звернути увагу на порохоботів, чим саме вони займаються. Ну, для початку я хочу прочитати коменти, які люди написали. І один з там пан Віктор Гаврилов пише про моє відео. Настільки складно дивитися це відео, приходиться робити паузи кожних 3-4 хвилини. Чому вам складно, я не розумію. Я думаю, тому що коли включаєш мізки, які виключені вже дуже довгий час, то це деяким людям складно. Бо все, що я казав про явище. Я не казав про пана Романа, бо пана Романа повторюю тому, кому не зрозуміло. І тому, хто просто хоче це перетягнути в якийсь розборки, сварку чи ще щось. Я пана Романа недостатньо знаю, щоб судити його, або оцінювати, або ще щось. Я лише сужу по словам пана Романа, по його вчинкам, по його конкретному посту, по його конкретному тексту, який він опублікував. З цього тексту я зробив аналіз. Я показав анатомію того слова, яке я застосував, яке слово вони використали для того, щоб мене забанити. Пан Роман перепостив моє відео, яке він каже, що люди, добрі люди, зберігли, і пише про те, що я це відео прибрав. Пан Роман, мабуть, не розуміє, що відео звички прибирати в мене немає. Я відео роблю не для того, щоб через 2 дні їх прибрати. Ну, добре. Далі друга людина пише, він вас перекривлює, несе нісенітницю, вживає слова образливі і не менш образливі порівняння. Мовчу про його брехню, перекручування фактів. Тобто я в тому відео перекручував факти, да, коли я казав про псевдологіку. Ну добре, зрадофіли, як завжди, жалюгідні. Ви повинні зрозуміти, що люди, які придумали ці терміни, зрадофіли, тобто зрада-перемога, це люди, які намагаються, щоб не було палітри думок, щоб не було цієї багатогранності будь-якої проблеми. Ці люди штучно вас намагаються привести до біполярного мислення. Да? Або чорне, або біле. Розумієте? Або зрада, або перемога. І ці люди придумали ці слова. Я, наприклад, ніколи не використовую слова зрада, перемога, тому що все набагато складніше. Я можу там інколи сказати порохобот, але це просто такі люди, які можуть бути Янокоботами, да? Чи Юліботами,
чи ким завгодно. Це такий сорт радянських людей, саме з радянської ментальності, для котрих будь-яка існуюча влада сильне світ усього від Бога, і вони намагаються до них приластитися. Ці люди завжди існували навіть в будь-якому суспільстві. Тому для мене це... Далі людина пише, чомусь пішла така мода в лапках обривати брудом і скаржитися на сьогоднішню владу. Я не скаржусь на вашу владу, ваша влада мене взагалі ніяк не чіпляє. В мене є своя влада, хто не знає, я свою частинку влади віддав президенту Трампу і мене все влаштовує. Я не скаржусь на вашу владу, в мене нема моди скаржитися на вашу владу. Я просто називаю явище, я називаю те, що відбувається. Кому це не подобається, будь ласка, ви можете не дивитися мої відео, не слухати мою думку і жити в своєму щасливому світі. Тільки потім, будь ласка, не просіть грошей, не скаржитесь, будь ласка, не треба казати, що у вас погані шляхи, що у вас немає системи там охорони здоров'я, що у вас немає освіти. Будь ласка, не робіть жалюгідні очі, коли ви приїжджаєте на Захід і вам кажуть, що ви беріть свій диплом і підітріть їм свою сраку, тому що він тут не приймається, він не вважається. Вибачаюсь, перервали трошки. Розуміло? Добре, і давайте я вам зараз... Так, мене назвали хохло-козьол, якась Міла написала. Ну, ясно, так. Да. І Роман відповідає. Ольга, ми ж всі толерантні, за етносом у нас проживає багато різних груп, тому я на це не акцентую. А те, що він ватник, то це факт. Тобто я американець, антибільшовик, і людина, що поважає українські традиції, українську культуру, я є ватником. Ну, добре, це просто... Другий пише пан Петро Бондажевський. Яке воно ватне і тупе, ще зрадник. Тобто я вас всіх зрадив, я тупий, явно, і я ватник, да? І він відповідає йому, Роман Равиджук, ватоколорадник з США. Боже, ну... І пані Кристина пише, нема терпіння слухати цей потік ватної свідомості. Тобто те, що я кажу в своїх відео і чому я вас навчаю, це є ватна свідомість. Як вам це подобається? Ну, мені просто цікаво. Ну, добре. І хочу прочитати вам сам пост пана Романа. Кіно про мене і не тільки, він пише. І робить постійно хештеги якісь. Порохоботи... логіка, да, не буду казати слово, щоб не могли цей аккаунт забанити, псевдологіка, трава зелена і так далі. І дивіться, як людина, замість того, щоб сперечатися з моїми аргументами, якщо мої аргументи неправильні, то будь ласка, доведи, що мої аргументи неправильні. Ні. Йому, знаєте, чому нема чого казати? Тому що коли людина починає людину атакувати персонально і починає спотворювати його прізвище, спотворювати його ім'я, якось намагатися принизити, що ще, цій людині немає і не вистачає аргументів. Що він пише? 3 дні тому світило аналітики в лапках із США Рустам Ташбаєв розказував про це. Цей в лапках блогер. Тобто одразу принижує, блогер. Чому ти мене принижуєш? Я ж тебе не принижую. Я сказав, що ти, може, не сучасний журналіст. Але я не обзивав тебе, я нічого тобі не казав. Я питав, чи у тебе справжня освіта, чи ти, може, гроші заносив. Але я тебе спитав про це, я не стверджував це. Розумієте? От відчуйте цю різницю. Більше 2 років тому додався у мене у френди. Ну, я не додаюсь. Ну, як правило, люди додаються до мене. Я дуже рідко до кого додаюсь. Поливав мене брудом у коментарях. Ну, не пам'ятаю такого. Ну, може, щось таке було. Ну, я не знаю. А, коли я писав, що Надька Савченко, кремлівський проєкт, він яро захищав її. Пане Романе, ну, на що ви брешете? Я завжди казав, що Надя Савченко, це не... м'яко кажучи, не дуже розумна людина. Ніколи я за Надю Савченко яро, як ви кажете, не виступав. Ну, підіть все продивитися, ну, наші ці розмови. Тепер він робить хештег «блогер», «блогер» від слова «блоха», як я розумію. Настільки хотів привернути мою увагу, що я зробив ціле кіно про мене і не тільки. Пан Роман, мені ваша увага до спини, до сраки і до інших місць. Я взагалі не знаю, хто ви такий і знати не хочу. Я на вашому прикладі людям показував явище. Я на вашому прикладі людям показував, як не треба робити. Привертати вашу увагу, у вас скільки там, 1500 підписників, а в мене 18000. Мені не треба на вас піаритися або привертати вашу жалюгідну увагу. Добре? Він присвятив моїй скромній персоні майже 20 хвилин. Повторюю, не вам,
Не вам, не треба так високо про себе думати. Явищу, явищу. Назвавши мене в контексті порохоботом, так, називав, розказавши мій бекграунд, він розібрав на цитати мій допис. Я ваш бекграунд не розкладував, я пішов на вашу сторінку і просто знайомився з тою інформацією, яку ви самі опублікували. Тобто про ваш рівень освіти, де ви навчалися. Це не є ще вашим бекграундом. Я, ну, ви для мене темна конячка, я не знаю, хто ви такий. Я просто людям сказав, людина, в якої є мастер-дегрі, дозволяє собі такі вирази. Та й все. При цьому не забув поливати брутом українців. Пане Роман, не будьте радянською людиною, бо отожнювати себе або казати, що я прямо усіх поливаю, це отожнювати, це робити масу, це коли не вистачає аргументів. Це ми вивчаємо в західних вишах, це я там теж про це казав. Це одна з ознак радянської людини, коли вона починає казати, він на нас всіх там щось гонить. Да? Ні, на всіх я не гоню, ні на кого я не гнав. Я показував людей, які ніяк не можуть в мізках розпрощатися з Радянським Союзом. Це все, що я казав. Ці люди не є всі, вся складова українського населення. Це лише деяка складова українського населення. А саме тих, хто підтримує здоровий глузд Україну і президента Петра Порошенка. Пан Роман, яким ви чином, ну, together, тобто все разом склали і здоровий глузд, і Україну, і Петра Порошенка, я не знаю. Ну, це ваше право. В вашому світі, може, це є якби однаковими поняттями. В моєму світі, ні, брехун і здоровий глузд якось поруч не стоять. Брехня і Україна теж в мене поруч не стоять. Негарні вчинки і Україна в мене, ну, не отожнюється це разом в одну групу. У вас це отожнюється. Ну, то, ну, що я можу зробити? Йому вдалося привернути мою увагу після того, як мені надіслали це відео. Я його глянув, посміявся, написав цьому чудо-блогеру. Чому ви мені постійно то блогер, то чудо-блогер, то щось в лапках? Чому ви нормально не можете звернутися? Я написав цьому блогеру. Напишіть. Ні. У вас що, не вистачає аргументів і треба... Треба десь якесь словечко таке, да? Ну добре, ну що, ну ви слабка людина, що я можу сказати? Спитав, що він хоче. Воно! О, то я вже не він, я вже воно. Ну, продовжуйте, да? Не можете позбавитися шахтарської звички, да? Ну добре. Воно спочатку написало мені півметрове повідомлення, а потім почав надзвонювати. Де він тут подівся? А потім почав надзвонювати... Що відбувається? У мене десь воно вже загубилось. Як таке може статися, я не знаю, але щось в мене загубилося. Ну і все в такому плані. Зараз ви знаєте, що я його просто наберу. І десь воно вискочить. От воно і вискочило, так. Да. Слава Богу, є search. А потім почав надзвонювати у месенджер, я послухав його ватний спіч десь 2 хвилини. Тобто те, що я розказую, те, про що я взагалі з вами спілкуюся. Ну, люди добрі, ви мене знаєте вже на перший день. Тобто те, про що я кажу, або як я розмовляю, то це є ватний спіч у них називається. Ватний – це кого? Людей, що в ватниках ходять, в цих валінках, тобто, ну, оцих козломордих зі сходу, він мене порівнює. Ні. Товариш Роман, я з протилежного світу, не треба чорне називати білим і навпаки. Я з протилежного, не ватного. Ватний, знаєте? А тепер уявіть собі, не ватний. От я з цього, не ватного світу. А це ви десь посередині загубилися і дуже-дуже близько до ватного. Не я. На більше терпіння не вистачило. Ну, раз людина стільки часу старалася, то я теж трохи поцікавився ним. От тепер у нас починається кухонне розслідування. У нас всі... професійні слідчі. Давайте. Цей Тачбаєв, знову він мене принижує, да? Він зміняє моє прізвище. Він прекрасно знає моє прізвище, йому треба його змінити. В 15-му приїжджав до Києва, щоб організувати Майдан 3.0. Хто пригадує, була така група у Фейсбуці. Ну, причому тут я до групи у Фейсбуці, яку хто завгодно може створити. Я і пан Роман не створював цю групу. У мене є своя сторінка, мені не треба створити ніяких груп. Перед цим він зібрав гроші з українцем. Це вже цікаво. Це вже ви мені розкажіть. З кого зібрав гроші з українців?
Цей ватник, про кого ви розказуєте, коли приїхав до Києва після того, як він оголосив в Фейсбуці завчасно, за два тижні до того, як вийти на Майдан, цей ватник був на американському лікарняному. Під час американського лікарняного мені іншурансна компанія, страхова компанія сплачувала 60% моєї зарплатні. 60% моєї зарплатні на той момент ставило $3000 США на місяць. Ці гроші я отримував, і на ці гроші я декільком людям купляв цигарки, іноді якусь їжу, тому що я не очікував, що до мене, до моєї одиночної акції протесту, приєднаються ще якісь люди. Ніякого бюджету ніхто не розраховував, нічого я не робив. І коли люди, які приєднались до мене, вирішили там щось збирати, вони назбирали за два тижні аж, здається, 800 гривень чи щось таке. І деякі волонтери допомагали з їжею, тому що там було від 13 до 25 людей кожного моменту. Скажімо так, я до цього ніякого відношення не маю. Я просто показував, ну вам це незвично, що людина може вийти сама, да? Що там немає якоїсь партії, що хтось там не організував, да? Що там немає вже 10 тисяч людей, тоді ви всі сміливі, тоді ви всі герої, ви всі йдете і ви кричите про те, який ви за революцію, за зміни і все таке інше. Да? Я розумію, що вам, зовсім неватним людям, це незвично, коли приїжджає американець, виходить сам, тому що він звик до того, що навіть один полі воїн. А вас, неватною вашою цими ділами, до цього не привчали. Я розумію. Тобто я з когось збирав гроші. Ну добре, ну це брехня, цього не було. Ну добре, хай буде так. Яким заплатили декілька маргіналів з переходів київських підземок. Слухай ти, Романчик, в кількості цих маргіналів також був кіборг, який захищав Донецький аеропорт. Ти зараз цю людину назвав маргіналом з підземок київських, розумієш? Ну, що я можу сказати? Далі він намагався влаштувати провокацію по відношенню до поліції Києва, аби ті його заарештували. Це вже цікаво, ну ясно. Я провокував поліцію, щоб вона мене... Ні, поліція, тоді ще міліція Києва, мене вкрала з Майдану і передала Тетуханам, з якими все було домовлено, і СБУ це курувало. По завданню з адміністрації того любимого президента Порошенка. Якщо ти це не розумієш, ну, мені віри нема, да? Я брехло, я маргінал, я ватник. Ну, тоді в мене є документи від Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, де були ноти протесту та відповіді МВС. Може, ці документи тебе можуть запевнити в чомусь. Ну, слухайте, треба, якщо людина сліпа, то там показуй, не показуй. Аби ті його заарештували. Коли в нього нічого не вийшло, повернувся до Штатів і звідти розказував, як в Україні погано жити. Ясно. Цей Тачбаєв, прихильник імпічментерів. Ага, імпічментери – це група якась людей? Ну, я не знаю, якщо людина не знає, я взагалі, мені там до спини знову там Порошенко президент чи ще хтось. Взагалі процедура імпічменту повинна існувати для того, щоб було справжнє демократичне, якби, система державного керування. Справжня демократія. Якщо людина з мастер-дегрі, з університету цього не розуміє, то, ну, що я можу, ну, мені шкода цей університет, що вони, якби, підписалися під дипломом такої людини. Далі продовжує збирати гроші з українців на черговий шабаш, який називається Конгресом. Так, я збираю гроші, і я свої ще гроші до цього додаю, якщо ви це не знаєте. Шабаш, ну я не знаю, ви єврей якийсь там по національності чи що? Звідки у вас такі слова? Люди ведуться, шлють йому на картки гроші. Цей шабаш буде в Європі, не вдавався у деталі де. Ні, не треба вдаватися в деталі, тому що ти не знаєш цих деталей. Їх ніхто не оголошує поки що. Але організація цього конгресу зараз триває повним ходом. А чого ти так боїшся конгресу українців? Що тут такого страшного, да? Ну зберуться українці десь в Європі, тобі що з цього? А, ти ж сам українець, то ти приїдеш на конгрес чи ні? Ні? Ні, ти не приїдеш, бо це шабаш, який збирає Ташбаєв. Ну добре, так а чого ти так ставишся до цього? Стався поважно, ти ж сучасна людина, це я ватник. Це мені можна, що завгодно, на кого завгодно казати. Я ватну якусь брехню постійно кажу. А ти сучасна людина, ти повинен поважати, що інші люди, може, хочуть зібратися на якийсь шабаш в Європі. Тобі до цього яке діло? Організація Понхо уже на Майдані організували так звану прозору кімнату. Там нібито записують на навчання у майбутній президенти в лапках.
А при чому тут прозора кімната? Це ініціатива взагалі молоді з Одеси. Я тут при чому? Я її не організовував. Ви... А, ну у вас все поєднано, да? Масонський заговор Шабаш. У вас все поєднано, а це сонце сяє у вигляді президента Порошенка, ви навколо цього сонця, а навколо вас темрява, збирається докупи і все готується, як це все зробити. Ні-ні-ні, слова я ті казати не буду, ви мене вже не забаните з цього аккаунта. Там нібито записують на навчання в майбутнього президента. Якщо в кого є бажання, то можете провідати хворих. Ну, пан Роман, називати хворих людей, які роблять прозору кімнату, які туди приходять, щось кажуть, називати цих людей хворими, це, до речі, українці, якщо ну, ви не розумієте, то це є ватна поведінка, якщо вас цьому не навчили. Це не якби не поважати інших людей, їх думку або їх там, що вони, як вони намагаються щось змінити в своєму житті, це ватна поведінка. До мене поки не зверталися, якщо є необхідність у лікуванні, то завжди готовий допомогти в біді. Слухайте, ви маєте диплом нафторозливного якогось спеціаліста, а не лікаря. Чому ви себе ставите лікарем? Тобто те, що ви вважаєте здорове, а всі інші хворі. Ну добре, ну що зробити? І, власне, нещодавно ще один імпічментер Яков Остреш виголосив промову. Я не зміг слухати її довго, бо абсолютна безграмотність і читав так, що аж нереально слухати. В принципі, нічого нового та дивного. Контекст такий самий, як головного імпічментера Майкла Саакашвілі. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. О, ну ясно. Тобто Саакашвілі у вас теж... Якийсь хворий, мабуть, да, я так думаю. Людина, що змінила колишню республіку. А що ви, пана Романа, зробили? Що ви змінили? В принципі, все, що довідався про цього, знову в лапках, супераналітика. Знову треба на персональному рівні да, принизити людину. Ну, добре. Пропоную вашій увазі переглянути кіно. Відео ефіру він видалив. Ні, пан Роман, я не видалив. Ви та інша вата, та вища вата, та порохоботи, та порохожополізи, гуртом накинулися, наскаржилися в Фейсбуку, і Фейсбук мене за одне єдине слово там забанив на 30 днів. Нічого я не видаляв і видаляти не збираюсь. І дякую вам, що ви це відео запостили. Тепер люди можуть туди піти і подивитися. Пропоную вашій увазі переглянути кіно. Гадаю, коли переглянув те, що він наплів, то зрозумів, що таке навіть не схавують ватники. Пан Роман, моя аудиторія, це не є ватники, ви зараз принижуєте людей, ображаєте їх. І взагалі, ну, я всіх дуже прошу, коли ви зустрінетесь з паном Романом, не робіть йому ніякої фізичної шкоди, тому що людина просто ну, не розуміє, що вона робить. От, і у когось можуть, я думаю, навіть нерви не витримати. Але добрі люди... Добрі люди, тобто це хто пороха любить, да, і цілує в сраку, я так розумію. Але добрі люди швидко зреагували, зберегли і прислали мені відос. Відос це, до речі, ну, таке, вам не здається, зі сходу слово, да? Ні? Звідки у вас людина, яка з Західної України, отакий сленг, да? Не розумію. За що їм велике дякую. Я там трохи покоментував його, щоб не так скучно було. Пишіть свою думку в коментарях. Приємного перегляду. Ну, пан Роман, я вам кажу, будь ласка, за те, що я вас трошки припідняв, бо ви були, я думаю, такий трошки понижче порохоботик, тепер ви вже вище порохоботик, бо сам Ташбаєв звернув на мене увагу і намагався на мені пропіаритися, да? Ну, то відео встигло побачити десь 40 тисяч переглядів, я думаю, що тепер буде ще більше, от, і... Ну, що я можу сказати? Ну, такий я брехливий ватник. Брехливий ватник, який заробляє, скільки я заробляю? Хтось там ображався? Ну, я вам повторю. 7 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки я заробляю на місяць. І да, мені дуже для цього треба обов'язково пройтись із України ще зібрати якісь грошики, да? Бо ті, хто має ватну і ніщебродну ментальність, по собі суддя всіх інших. Уж пан Роман такої можливості б ніколи би не втратив, да? Зібрати з українців гроші на якийсь порохоботний, наприклад, шабаш чи ще щось таке. А те, що самому ще в касу докладувати, да? І людям старатися допомогти, ну ми до цього не звичні, бо кожен сам за себе і хто як під сонцем влаштується. От.
Повторюю, мова була зараз персональна про пана Романа Реведжука, який перепостив моє відео і при цьому заявляє, що я його прибрав, що мені стало там щось, я почитав, соромно, що я не так, щось ще щось. Ні, мене забанили, тому і відео це прибрав в Фейсбук за скаргами ваших вато, дібіло, порохо, жопо, срако, лизів. Зрозуміло, да? Ну, на цьому хочу побажати вам приємної суботи, приємних свят і, ну що, будемо далі душити всю цю динозаврики в радянського періоду, да, який, ну, це, ну, я не знаю, ну, я в шоці, да? Вони кажуть на людину з західною ментальністю, що він ватник. Ну, а хто у вас тоді ватник, мені цікаво. Ну, ладно, там ці темряві шукати якусь логіку просто немає ніякого сенсу. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.